цей орган, який є найбільший і фактично в нашій області, якраз зі сприянням Іштвана Мартана був в нашому концертному залі. І ми, оце вже четвертий раз, ми зараз виконуємо, впродовж буквально двох тижнів виконуємо цю месу. Четвертий благодійний концерт відбувається у вас в такому чудесному храмі отців францисканців. І кошти, які будуть зібрані зараз благодійно, це підуть на цей храм.